Доброго дня. Мене звати Дрозд Ольга Володимирівна. Я лікар оториноларинголог. Працюю в клініці Хелсі Тонсилс. Ми чудово розвивалися та впроваджували свою методику лікування. В місті Києва було 3 кабінети. Але після 24 лютого, коли Росія напала на Україну, ми були вимушені покинути Україну. Зараз ми відкрили 2 кабінети в Латвії та Польщі. Допомагаємо українським лікарям та медсестрам працевлаштуватися. Безкоштовно приймаємо українських біженців, дорослих та дітей. Запроваджуємо нашу методику лікування, медичні послуги та інструменти в європейську медичну систему. Ми сильні та все зможемо, але з вашою допомогою це буде краще та легше. Доброго дня! Мене звуть Сергій Лій. Я лікар-отоларинголог медичної клініки Healthy Tonsils. Працюю в Києві. До початку військової агресії Російської Федерації наші клініки добре працювали, мали велику кількість пацієнтів серед дітей і дорослих, які отримували кваліфіковану лор-допомогу. Ми розробляли та впроваджували новітні методики лікування, лікарські засоби та медичні інструменти для лікування лор-захворювань. Але після 24 лютого все це зупинилось. На даний час внаслідок бойових дій на території України постраждало декілька тисяч медичних закладів. Але незважаючи на всі складнощі, наша клініка продовжує прийом пацієнтів та надає відповідну медичну допомогу мешканцям Києва та вимушеним переселенцям з більш пошкоджених міст України. Більш того, частина фахівців клініки Healthy Tonsils поїхала до країн Європи, де продовжує свою наукову та медичну діяльність. Вже відкрито кабінети в Польщі та Латвії. Ми допомагаємо в працевлаштуванні українським лікарям та медсестрам, безкоштовно консультуємо біженців з України та впроваджуємо наші розробки до європейської медичної системи. Ми сильні і ми справимось, але з вашою допомогою зможемо досягти кращих результатів за більш короткий час. Дякуємо за вашу допомогу. Доброго дня, шановні друзі! Мене звуть Анна Чугай. Я директор мережі лор-центрів Healthy Tonsils України. В Україні ми добре працювали, мали 3 філіали, розвивали свою мережу та мали багато партнерів серед лікарів, які використовували в своїй практиці наші методики лікування, лікарські засоби та медичні інструменти. Але з початком війни з Російською Федерацією ми вимушені були переїхати до країн Європи, Польщі та Латвії. Завдяки нашим польським колегам ми відкрили перший лор-кабінет, який влаштував на роботу українських лікарів та медсестер та почали надавати безкоштовні консультації українським біженцям. Але, на жаль, цього недостатньо, щоб надати допомогу всім, хто цього потребує. Доброго дня, шановні колеги та друзі! Мене звуть Ткач Євген Юрійович. Я засновник та власник мережі клінік Healthy Tonsils. На даний час наша країна переживає важкі часи, а збройний напад Російської Федерації. Ми, як усі громадяни України, намагаємося захистити нашу країну, зберегти життя та здоров'я наших співвітчизників та робочі місця для наших лікарів та медсестер. Жіночу частину нашого персоналу ми вимушені були евакуювати до Польщі та Латвії, де змогли відкрити перші кабінети, в яких надається лор-допомога за нашими авторськими методиками. Чоловіча частина залишилась в Києві, де надає медичну допомогу мешканцям Києва та переселенцям з окупованих територій. Ми продовжуємо розвивати нашу наукову складову, намагаємося писати статті до наукових журналів, вдосконалювати існуючі та запроваджувати нові методи. Ми віримо в нашу перемогу та знаємо, що зможемо подолати всі випробування, які нам доводиться витримувати щодня. Але з вашою допомогою нам буде зробити це набагато легше. Дякую.